Якщо у нас є час, із вашого дозволу, я почав би трошки далі. Якраз у студії знаходжусь у ці дні, коли вшановується пам'ять жертв геноциду і депортації 44-го року кримських татар. Я хочу висловити нашим глядачам і співчуття, і глибоку шану до тих переживань, жертв, трагедій, які пережили кримсько-татарський народ. Вони важливі для нас, тому що наші народи дуже близькі тим, що в попередньому сторіччі нам довелось пережити величезні людські втрати. І як політик, і як громадянин цієї держави я відчуваю свій борг і своє зобов'язання цією проблематикою цікавитись, займатися, робити те, що можна зробити. От якраз ті теми, про які ми збираємось говорити. Якраз сьогодні на засіданні Комітету зовнішньої політики розглядалося проект постанови Верховної Ради, який якраз присвячений цій трагічній річниці черговій депортації. Схвалений, звичайно, цей проект. А що за постанова? Це заява з приводу звернення фактично до міжнародних організацій і до парламентів партнерських держав з це чергова розповідь про те, що відбувається з кримськими татарами в Криму, і щоб Україна в окупованому Криму, і щоб Україна просила, з чим вона звертається, продовжувати тиск на Російську Федерацію з тим, щоб добиватися якогось послаблення або якогось, хоча б часткового покращення. Ми розуміємо, що виправити ситуацію може тільки деокупація Криму, але тим не менше, принаймні, знизити тиск кримінальними справами, некримінальними переслідуваннями, те, що ми бачимо, то в принципі міжнародний тиск може досягати такі результати або полегшити долю тих, хто вже затримані, тому що ми розуміємо, що без постійної міжнародної уваги, на жаль, життя навіть заарештованих правоохоронними органами Росії, в тому числі кримських татар, перебуває в небезпеці постійній. Тому це велике звернення, авторами якого в тому числі є, чи основними авторами є представники Меджлісу кримськотатарського народу. Я дуже вдячний, що мені надано честь долучитися до співавторів цієї постанови. Але, судячи з усього, весь парламент скоро стане. Ми очікуємо, що десь, на жаль, коронавірус носить у нас постійно якісь збої в роботі, але найближчими днями ця заява буде розглянута і прийнята, і парламент таким чином вшанує цю сумну трагедію, чи сумні роковини і звернеться до партнерських парламентів з певними проханнями. Ну вот достаточно была парадоксальная ситуация 18 числа, когда об этом дне, о трагедии крымско-татарского народа вспомнили, случайно, на заседании парламента. Это было уже на следующий день, 19-го, на заседании. Не было никакого официального заявления, никакого официального обращения. Був виступ представниці фракції «Слуга народу», яка є теж моєю колегою по комітету. Єлизавета Ясько. Так, Єлизавета Ясько. І емоційний, і змістовний дуже, мені здається, яким було висловлена наша позиція загальна. І якщо ви звернули увагу, якщо ви бачили картинку, вона була вражаюча. Ви знаєте, з перших слів, коли зал зрозумів, про що говорить Єлизавета, без оголошення хвилини мовчання і так далі, зал піднявся. Верховна Рада стоячи слухала цю тему. Тобто це і є оце моральне зобов'язання парламенту, яке воно показує, наскільки воно розуміє на емоційному рівні, наскільки наші парламентарі, це всі, за винятком там невеликим, наскільки вони переймаються цією темою. Що стосується конкретних заходів, дивіться, теж треба почати здалеку. Не варто все, ви знаєте, зводити до персоналії от сьогоднішнього парламентаря, там, голови комітету, члена парламенту чи президента. Фактично, з 2014 року в Україні відбувається дуже цікаве таке узаконення теми кримських татар, в тому числі в діях державної влади. Ось ми бачимо, що президент Зеленський перший свій візит в Турецьку Республіку запросив у якості почесного члена своєї делегації президентського і лідерів кримсько-татарського народу. Запросив Мустафу Джемільова, запросив інших представників Меджліса. Це раніше робив і Петро Порошенко. Тобто це хороший знак того, що українська дипломатія, українська держава вважає кримсько-татарську проблематику, кримсько-татарську тему однією з складових державної політики України. Тобто це вже є частиною українського порядку денного політичного. Це хороше досягнення. Не тільки призначення людей. Призначення теж відбуваються. Вони відбувалися і за попередньої влади, вони відбуваються і зараз. Принаймні, я дуже радий про те, що Еміне Джапарова оголошена, взагалі ще не призначена, це питання кількох днів,
Але Заместитель міністра іностранних про дел. першого заступника, і вона буде... Ну, вот это вот как раз еще одна из таких трагикомичных ситуаций, Ні, когда... дивіться, почекайте, вибачте, я тут просто, щоб зразу ми і близько в нас не було нічого про трагікомічних ніяких ситуацій. Наскільки я пригадую з історії, це перша жінка, перший заступник міністра закордонних справ. Я можу помилятися, але мені так здається. Вибачте, але принаймні їх точно не було багато. Тобто, що це дуже важливо. І це кримська татарка, яка має величезний досвід роботи в державному апараті на посаді аналогічній в Міністерстві інформації, яка має хороший, дуже досвід роботи в міжнародних інституціях. Вона дуже багато подорожувала, вона вміє достукатись до сердець аудиторії, вона вміє аргументувати, не тільки емоційно. Тому це дуже хороше, сильне призначення. І так склалося, що за мене у нас є якісь такі ближчі робочі стосунки. Я дуже радий. Тобто це людина, яку я особисто знаю, поважаю, и это хороший выбор. Я сейчас даже не о персоне, не о персоналиях, а о том, что в Крыму складывалась такая кадровая политика, что сейчас, наверное, здесь, в Украине, крымские татары никогда не дают должности первых лиц. Это всегда или зам, или первый Ще зам. раз, дозвольте не погодитись в зв'язку з чим. Ситуація в Криму і в Україні загалом різниця. Я згоден, що в Криму кримські татари ніколи не мали представництва, яке вони повинні мати. Це корінний народ, це народ, який повинен мати... Вибачте, я зараз говорю від свого імені, це не є офіційна позиція, поки що ніякої політичної сили, тим не менше моя офіційна позиція. Як корінний народ, кримські татари в Криму повинні мати, щонайменше, право вето на будь-які рішення, які можуть впливати на життя народу. І щодо нерухомості, землі, і щодо природних ресурсів. І тобто величезне. Тому мова не йде про, знаєте, такі ці атрибути фольклорні тільки, до чого часами намагаються звести, і зараз в Росії зводять взагалі всі, скажімо, етноси. Це в Криму мало би робити. В Україні кримські татари, ми повинні розуміти, що якщо кількість представників цього народу, скажімо, буде більше, ніж пропорційна їх чисельність у складі населення України, це викликатиме питання. Це викликатиме питання у представників інших етносів. Тим не менше, кримські татари мають дуже гідне представництво. В парламенті у нас, я думаю, що це 3 представників Меджлісу. Розумієте, жодна етнічна група, не має такого представництва серйозного в українському парламенті. Тому давайте дивитися комплексно. Тобто мова не йде лише про те, що намагаються кількома скажімо, позиціями добитися якоїсь лояльності. Мені здається, це, на жаль, була позиція попередньої влади. Мова йде про те, що в Україні поступово формується розуміння. Ми, скажімо так, в Україні, та навіть українці, мали в Радянському Союзі дуже спотворене уявлення про свою історію. І, звичайно, нерозуміння і історії кримсько-татарського народу, і його потреб, як народу, який повернувся з депортації, було і є, і залишається. І це проблема, з якою треба боротися. Тому не все з'являється зразу. Ми, скажімо, ще, і як політик, я тут буду наполягати, ми, зрештою, колись повинні знайти правові норми для того, щоб Меджліс став законною структурою в Україні, щоб ми законодавчо виділили йому місце. І це не для того, щоб давити, нав'язувати якусь політику в кримсько-татарському народу, а для того, щоб кримсько-татарський народ був частиною, щоб ніхто не міг, скажімо, оскаржувати, змінювати рішення і так далі, щоб це було серйозно і законно. Тому, бачите, ми рухаємося, але всі ці процеси відбуваються. Відбуваються повільно. Напевно, можна критикувати за це Україну, критикувати і нинішню владу, і попередню. Ці процеси йдуть. Я часто слышу от участников национального движения, от лидеров крымско-татарского народа о том, что с приходом новой власти нужно каждый раз напоминать и рассказывать, кто они такие, кто такой крымско-татарский народ, какие существуют у них проблемы. И, насколько я понимаю, это была вторая встреча президента с лидерами крымско-татарского народа. И вот давайте послушаем, что президент рассказал об этой встрече. Все встретились, это было пару дней назад, да, мы встретились на Банковой. Это не первая наша встреча. Мы все консолидированно приняли решение, что создается отдельная группа, куда входят они, еще другие представители громадськості кримських татар та інших людей, які представляють вчених, да? Вчений напрямок. Ми всі зберемося. Ця рада починає працювати. Вона напрацьовує зміни до законодавства України, які можуть бути зміни до Конституції України. Яким чином ми підтримуємо те населення, тому що багато програм вже запроваджено.
наприклад, там в Херсонщині, як ми домовилися з Ердоганом, він готовий будувати землю. Пан Гусів, голова обласної державної адміністрації Херсонщини, він вже підготували, є місця для того, щоб побудувати перших 500 квартир для кримських татар. Окремо Турція домовлялася з паном Джемілєвим ще до мене. Ще до того, як я став президентом, про інший проект, ще будівництво 1000 квартир для переселенців, для кримських татар, 500 з них в Київському регіоні і по 100, мені здається, Херсон, Львів, Одеса і Дніпро. Да. От цей проект треба вивчити, тому що ніхто їм не займався. Тобто всі законодавчі зміни і всі такі пропозиції, да, і велику мечеть знайшли ж землю в Києві. Є вже проєкт. Ми чекаємо проєкт якраз з боку кримських татар. І він в них є. Ми це з'ясували на останній зустрічі. Буде будівництво великої мечеті. Тому питання Криму в інформаційному просторі і може його замало, але його точно не замало у справах держави, яка робить. Одним из участников этой встречи был член Меджлиса Искандер Бариев, и он достаточно критично и скептически отнесся к ней. Давайте послушаем, что он сказал. К сожалению, с этой встречи не вынес ничего, чтобы понимать, что президентом Украины что-то делается в направлении реализации коллективных прав коренного крымско-татарского народа и преодолении последствий депортации 1944 года, а также деоккупации Крыма. Я считаю, что праздники, назначения и создание некой рабочей группы – это не темы для обсуждения в трагический для крымских татар день. Эти вопросы должны быть текущими и повседневными, а для этого нужно привести в соответствие нормативно-правовую базу Украины, то есть реализовать коллективные права крымских татар как коренного народа Украины. Мне непонятно, зачем создавать рабочие группы, когда в истории независимой Украины уже существовали формы и инструменты коммуникации президента и представительного органа крымско-татарского народа. Ну, вот такая позиция члена Меджлиса. А сейчас с нами председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. Рифат Агат, добрый вечер. Добрый. Как вы оцениваете эту встречу? Согласны ли вы с такими оценками вашего коллеги? Ну, дивіться, у нас сьогодні була розмова з паном Іскандером, але я не хотів би, щоб хтось собі думав би про те, що це була така виховальна бесіда. У нас такого не практикується в Меджлісі. Тут Іскандер говорив про своє відчуття від цієї зустрічі, але він не взяв до уваги декілька дуже принципових моментів, і про це ми сьогодні говорили. Мова йде про те, що ми дійсно короткий термін маємо оцінити підготовлені попередні роки 3 законопроєкти і дати рекомендації президентові щодо їх розгляду Верховною Радою України. Мова йде про проєкт закону щодо змін до Конституції України в частині 10 чи розділу 10 Автономна Республіка Крим і 2 законопроєкти, які доповнюють, розкривають багато тих правових сюжетів, які пропонуються внести як зміни до Конституції України. Це законопроєкт про статус кримсько-татарського народу і законопроєкт про корінні народи в Україні. Тут дійсно може виникнути таке відчуття, навіщо ще раз робочу групу, але якщо ми, скажімо, вірно зрозуміли один одного, а я сподіваюся, що це так, і робоча група буде оперативно, не затягуючи. Це не є такі, знаєте, довгі на місяці завдання приймати рішення щодо рекомендацій президентові. Мені здається, ми вже можемо говорити, що буквально, ну мені хотілося б так, що через місяць-півтори ми можемо рекомендувати Верховній Раді за умови, що президент погодиться з нашими пропозиціями,
по черзі ці законопроекти. Деякі експерти вважають, що було б правильно розглядати в першу чергу закон про корінні народи, він підготовлений, закон про статус кримськотатарського народу, а потім перейти до внесення змін і доповнень до Конституції. Я вважав би, що можливо це зробити пакетом. Депутати у нас, сподіваюся, дуже підготовлені, і пакетне голосування вже практикувалося при попередніх внесеннях змін до інших розділів Конституції. Кого вы будете предлагать для работы в этой группе? Дивіться, робоча група буде дуже маленькою. Це я ще раз хочу сказати. Це буде робоча група, яка буде розглядати питання, пов'язані з поданням пропозицій президенту по тих питаннях, які вже тисячі разів обговорювалися. І я думаю, що тут будуть наші 3 народних депутати: Мустафа Гаджимілєв, Рустем Умеров, Ахтем Чийгоз. Думаю, що буду я, як голова Меджлісу кримськотатарського народу, і будуть керівництво представництва Автономної Республіки Крим при президентові України, і ті співробітники власне офісу, кому президент доручить відпрацювати це питання в робочій групі. А что вы будете предлагать? Какие инициативы, ну, кроме 3 законов, о которых вы сейчас говорили? Я не розчув, які питання були зараз. Что вы будете предлагать? Какие инициативы будете предлагать президенту? Ну, Дивіться, беря це за скобки те, що говорив Ескандер Варієв, ну просто він так висловився дуже, ну, можливо, не чітко. Ну, на цю зустріч, перед цією зустрічю, виконуючи завдання президента з минулої зустрічі, був підготовлений проєкт його указу, тобто указу президента, який називався «Щодо взаємодії з Меджлісом кримськотатарського народу». Філософія цього указу була наступною. Чи виходило з того, що Верховною Радою України у березні 2014 року Меджліс кримськотатарського народу, як представницький орган, що обирається Курултаєм кримськотатарського народу, був визначений як єдиний представницький орган кримськотатарського народу. Отже, це вже питання вирішено. І тому замість тієї ради з представників кримськотатарського народу, яка формально продовжує існувати при президентові України, пропонувати президентові України напряму вже взаємодіяти з Меджлісом. Ну, розумієте, да? Якщо ви Меджліс, тобто держава визначила Меджліс представницьким органом кримськотатарського народу, навіщо ще створювати якісь дорадчі консультативні органи? Такий указ був підготовлений, але з різних причин, і тут я розумію, що були і суб'єктивні причини з працівників апарату Офісу президента, він поки що не підписаний. Ми знову його розглянемо, цей указ. Спасибо вам большое за то, что были с нами на связи. Рифат Чубаров, председатель Меджлиса крымско-татарского народа, о встрече с президентом Владимиром Зеленским. Те законопроекты, о которых говорил Рифат Ага, они существуют уже как бы и в прошлой каденции парламентской были. Есть ли понимание у большинства, у вашей фракции о том, что их нужно принимать? Входят ли они в те законопроекты, о которых сегодня на пресс-конференции говорил Владимир Зеленский, что пока монобольшинство принимает ті закони, то він Раду не розпустить? Дивіться, це дуже складне і специфічне питання, ситуація із кримськотатарським народом, його статус, скажімо, статус Меджлісу. Це не питання, які повинні бути питанням політичної кон'юнктури. Тому Вони тягнуться просто вже не один год. Все правильно, і тут це і є протиріччя у вислові мого друга Ескандера Барієва. Він незадоволений створенням нових робочих груп, але якщо попередні не дали результату, значить щось пішло не так. Очевидно, не приймалися ці закони, і бачите, вони продовжують обговорюватися в середовищі
середовищі Меджлісу. І вирішити за кримських татар було б неправильно. Сказати, ми зробимо так, отак правильно для вас. Це буде те, я думаю, проти чого повстануть кримські татари і будь-хто би повстав, щоб за них вирішили їх долю. Тому, звичайно, дуже важливо, щоб була єдність у кримсько-татарському середовищі, щоб ці проекти не викликали там ніякої критики, були узгоджені. І далі ми, ну, я тут можу говорити за себе, скажімо, я готовий включатися в лобіювання в хорошому сенсі цього слова законів, у пояснення, чому їх треба приймати і так далі. Підтримка буде, але, звичайно, над цим треба попрацювати в залі, треба попрацювати у середовищі народних депутатів, тому що, ще раз кажу, це дуже складні, делікатні питання, де далеко не всі просто розбираються, тому що дуже багато людей, які ніколи з цим не зіштовхувалися з цими питаннями, для них це буде новина. Тому треба буде роз'яснювальну роботу вести. Ми до цього готові. А что такое разъяснительная работа? Дивіться, Кто должен чому, вести? наприклад, будуть питання, і вони вже виникають. Ми ж бачимо, я останні 6 років займаюся питаннями Криму, і питання кримських татар, звичайно ж, невід'ємне, одне з центральних у проблематиці деокупації. І я слідкую за дискусією, яка йде в українському суспільстві. Вона часами дуже неосвічена, дуже категорична, часами дуже правильно задаються питання, скажімо. А от, якщо говорити про оформлення статусу, так, кримської автономії, кримсько-татарська національна автономія. Чому кримсько-татарська? Там є ще 2 корінні народи. Тобто є питання, знову-таки, визначення корінні народи в міжнародному праві і в українському дещо різниця, треба дивитися. Тобто є маса політичних, соціальних, правових питань, які потребують узгодження. Тобто тут потрібна хороша, нормальна дискусія. Але ще раз кажу, тобто, якщо не буде консолідованої пропозиції Меджлісу кримсько-татарського народу, Верховна Рада ніколи не зможе прийняти нічого, що би сподобалось кримсько-татарському народу. Це ж зрозуміло. Консолидация, это все понятно. Может быть, просто нужна воля президента? Почекайте, і ще раз кажу. Тобто цих законопроєктів, поки що ці законопроєкти сам Меджліс не готовий запропонувати. Ви бачите, Рефат Ага говорить в майбутньому. Так? Тобто, що якщо буде воля президента, ми подамо йому і так далі. Треба зробити цей крок. І президент Зеленський, дивіться, і слова президента Зеленського про те, що він готовий до робочих груп, готовий створювати те середовище, яке завершить формування цієї консолідованої позиції і так далі. Оце відкритість до діалогу, це його готовність цим займатися. Але далі це не значить, що все буде автоматично. Далі треба працювати. Треба працювати з народними депутатами, треба працювати із суспільством, пояснювати і історію кримськотатарського народу, і культуру, і пояснювати оці делікатні правові моменти ситуації і з окупацією, і з геноцидом, який фактично продовжується, і з правовим статусом корінних народів. Проект закона о изменении статуса автономной республики и ее переформатировании национального, он уже готов, еще был в прошлой каденции. Его Конституционная комиссия утвердила. Я просто Ні, дивіться, там процес не був насправді закінчений, наскільки я пам'ятаю. Тобто законопроект такий не був внесений ніколи у парламент, хоча були обіцянки. Більше того, не був навіть скасований дуже дивний закон про вільну економічну зону Крим. Тепер я більше розумію, чому, коли зіштовхнувся з цим. А ви знаєте, от з позиції громадського активіста критикувати цей закон легко, і є бажання його, фактично тільки прийшовши в парламент, зразу сів там думати, як сформулювати закон про його скасування. Але його скасування, того закону, що є, внесе зміну в масу законодавства України, яке регулює ті питання, які потрібні для людей, для бізнесу, який виїхав, який переміщається і так далі. Тому там головне не виплеснути, треба скасовувати, не може бути вільної економічної зони з окупованою територією, але щоб не виплеснути, не наробити шкоди, скажімо. Це треба робити дуже грамотно, тому що є серйозні господарські питання, економічні питання, соціальні питання і так далі. І, чесно кажучи, тобто, ми зараз продовжуємо дискусію над тим, як краще цей закон скасувати. Те саме, я розумію, чому і Меджлісу важко прийняти якісь консолідоване рішення, є різні підходи і до статусу, як його закріпити, чи окремим законом, чи через закон про корінні народи і так далі, і так далі. Тобто це не прості дискусії, ще раз кажу, тобто не очікуйте, що це може бути, це, скажімо так, вибачте, я тут не конкретно до вас звертаюся, але було б неправильно вважати, що це питання, яке не вистачає якоїсь політичної волі. Поки що у нас ще й знань немає достатньо, я думаю. Неужели вы думаете, что этот закон о статусе коренных народов или закон об автономии, он сложнее, скандальнее, чем закон о земле?
Но ведь закон о земле был принят, потому что это была политическая воля. Ну, в принципі, ви знаєте, що земля, етнічне походження, релігійне походження це такі сакральні теми. Так, це складні теми. І тут же питання не тільки в тому, що ми повинні... Ну, в том же законе що ми наверняка повинні остались и вирішити. подводные камни, и наверняка мы еще столкнемся с какими-то проблемами при реализации этого закона. Тем не менее, он принят. Але дивіться, я ще раз звертаю вашу увагу. По-перше, от що мова не йде, ми не можемо вирішити питання лише одного народу. Тобто є інтереси інших етнічних груп, інших корінних народів, ми повинні збалансувати. По-друге, немає поки що пропозиції від Меджлісу. Так есть же. Ні, цих законів немає. Тобто це те, що не завершено. І не завершено при попередньому президенті і питання змін до Конституції Автономної Республіки Крим. І там є питання, чи може Верховна Рада це затвердити зараз, коли Крим окупований. От, та фактично, я думаю, що і на концептуальному рівні там є серйозні проблеми з тим, як ми рухаємося далі. І немає проєктів цих законів, їх немає. Тобто вони не внесені. Є 3 представники Меджлісу кримськотатарського народу, їх є должен був 4-й вносити депутат президент. Яременко, який готовий з ними в будь-яку хвилину підписатися під будь-якою пропозицією Меджлісу. Для мене це прийнятно, для мене це критерій. Якщо це затверджено Меджлісом, значить, в принципі, це я сприймаю це, дійсно правильно говорить Рефат Ага, тобто ми повинні сприймати Меджліс як єдиний представницький орган кримськотатарського народу. Так, я його так і сприймаю. Буде позиція Меджліса, будуть проєкт закону, я готовий в співавторстві, я це заявляю чітко, голосно, готовий в співавторстві з кримськотатарськими, з народними депутатами України, представниками Меджлісу кримськотатарського народу, готовий його підписати. А есть ли во фракции большинство ваших единомышленников? Или Дивіться, меньшинство? дискусії ще не було. От в своєму комітеті з питань міжнародної політики, де я більше спілкуюсь, розумію позиції, я думаю, що абсолютно реалістично. Ну, правда, це не зовсім наша тематика, але я маю на увазі менталітет, ви питаєте, да? Тобто політичні, скажімо, настрої і так далі. Швидше за все так. В інших комітетах, можуть бути питання. Причому можуть бути питання, розумієте, іноді суть заперечень не пов'язано з нелюбов'ю, небажанням вирішити, а є, знову ж таки, ті правові моменти, якісь юридичні казуси, тонкощі стосовно інших етнічних груп, стосовно інших корінних народів, стосовно різниці між українським законодавством і міжнародним правом, які, затримують процес. Але, ще раз, я готовий працювати. От ми почнемо працювати, з'являться ці закони, ми почнемо говорити, презентації проводити, ми побачимо, який настрій залу парламентського. Я думаю, що це реалістично в цьому складі парламенту. Давайте поговорим о Крыме на международных площадках. Как он представлен? И об этом сегодня говорил президент на пресс-конференции. Давайте послушаем. Украина непосредственно оговаривает ситуацию по Крыму. Я ее оговариваю со всеми европейцами, с кем я встречаюсь. Все понимают, что санкционная политика, несмотря на то, что некоторые европейские страны привязали ее только к Донбассу, по крайней мере, в своем мышлении, и снятие санкций с Российской Федерации могут быть только после того, как некоторые так думают, что после того, как вернется Донбасс в Украину, вот, и Соединенные Штаты Америки, и Канада, и большинство стран Европейского Союза, включая Германию, Францию, всегда я поднимаю этот вопрос. Все они понимают, что и публично санкции, про санкционную политику публично все говорят. И недавно, мне кажется, Помпео высказался еще раз по этому поводу. Пока Крым не вернется, санкции не будут сняты. Пока это единственный способ, где мы говорим о Крыме. К сожалению, я вам должен констатировать, я чувствую это, когда приехал первый, у меня была встреча в Нормандии и с Ангелой Меркель, да, мы с ней поднимали этот вопрос, и с президентом Французской республики, и, честно говоря, я сказал, это Путин. Я чувствую, что Россия не хочет, конечно, оговаривать этот вопрос, но мы же с вами помним, что это наша земля, это наш народ. И, может быть, вы правы, прийшов момент, коли цих майданчиків недостатньо для того, щоб говорити про Крим. Тому що у Мінському процесі питання Криму, чесно кажучи, не піднімається. Там є адженда порівнюється зі списком того, що повинно, згідно підписання Мінських угод, повинно робити і повинні обговорювати. Там питання Криму немає. Я з вами згоден, що це несправедливо. Вот такое заявление президента. А когда президент говорит о том, что этого мало, площадок не хватает, хочется услышать дальше. Вот что будет?
что делать. Сейчас с нами на связи Роман Бессмертный, бывший представитель Украины в политической подгруппе трехсторонней контактной группы в Минске. Добрый вечер, Роман. Доброго вечера. Повторю вопрос. Когда президент говорит о том, что недостаточно, да, площадок для обсуждения проблем возвращения Крыма, хочется услышать, вот, конечно, какое-то конкретное предложение, что вот мы можем что-то создать, какую-то площадку, на которой будем вести эти переговоры. Насколько это реально сделать? Ну, так як з вжитку внутрішнього зникає поступово слово «війна», точно так з вжитку внутрішнього в політичному сенсі, я не торкаюсь зараз правового, конституційного, зникає слово «Крим» і «кримські татари». Зверніть увагу, чомусь в липні минулого року, навіть в процедурі обміну звільнення військовополонених, вони були розділені на групи. Ті, хто знаходяться в Луганську, Донецьку, ті, хто знаходяться в Росії, і ті, хто знаходяться в Криму. Хоча кримські татари, так як і керівництво політичної України, знає, що 3/4 татар, які затримуються в Криму, потім депортуються на територію Росії. І там не тільки відбувають покарання так звані, а й утримуються на період слідства. Що тут можна сказати? Пане Богдане, я вам дечим допоможу. Ще в 2015 році в межах Конституційної комісії підгрупи, яка була створена, там редакція, яка стосується зміни статусу Автономної Республіки Крим, в цій частині була підготовлена. Більше того, вона ще тоді була готова для внесення до Верховної Ради. Але так як і попередній президент, так як і нинішній президент, вони бояться цієї теми, бо на то є дві причини. Це страшна позиція Кремля, і друга – це російськомовна громада України в Криму, яка цього не сприймала. Я втомився це слухати за президента Кучми, за президента Ющенка. Бачите, ми майже кожного дня розказуємо про те, що резолюцію Ради безпеки ООН благословили якісь мінські домовленості. Але ви ж чудово знаєте, що є 4 резолюції, 2 Ради безпеки ООН і 2 Генеральної асамблеї ООН щодо порушення прав кримсько-татарського народу. 2 Генеральні асамблеї ООН. Хоча вам, як і мені, добре відомо, що зазвичай Генеральна асамблея ООН приймає в питаннях прав етнічних меншин 1 на рік резолюцію. Але є 2 винятки, які приймалися, де зверталося увагу на статус і так далі. Між іншим, Україна як держава рівно так несе відповідальність за долю цього народу, як і всі інші держави. Тепер оцей аргумент з приводу того, що є інші етнічні групи. Даруйте, але угорці мають свою державу, росіяни мають свою державу, поляки мають свою державу, кримські татари її не мають. Тому я вас дуже прошу, не можна співставляти долю і їх право на автономність із долею і таким правом інших народів, які живуть на території України. Тому що ті свою правосуб'єктність реалізували, кримські татари її не реалізували. Тому на сьогоднішній день я би рекомендував, зверніть увагу, я дуже м'яко зараз на цю тему говорю, хоча маю право і розумію, набагато жорсткіше треба говорити. Президент для камуфляжу зустрічається з представниками кримського народу, кримсько-татарського народу, щось їм обіцяє, про щось говорять. Натомість я прекрасно розумію, що вступивши в прямий діалог із Путіним, він так само, як і його попередник, він боїться зробити крок, який треба було давно зробити. Я вам кажу, як людина, яка писала цей розділ Конституції. Його боялися всі писати в 95-му році. Я просто розумів прекрасно, що треба якось відповідати на це питання. І ми сьогодні прекрасно розуміємо, що відповідності між норм міжнародного права ми повинні були в нинішніх умовах представити квотне представництво кримських татарам в Верховній Раді України. Що ми зобов'язані були в нинішній ситуації сформувати відповідні представницькі керівні органи Криму в екзилі, тому що там треба здійснювати правочинність.
Бо навіть наші з вами колеги, дипломати, оформляючи права власності на території Криму, зараз користуються послугами юридичних установ Російської Федерації. Ну вони ж то повинні розуміти, що вони чинять незаконно абсолютно, бо вони розуміють систему міжнародного права, тим більше в нинішній ситуації режиму окупації Автономної Республіки Крим. Тому я вас закликаю до того, щоб ми тут об'єднали зусиль, робили все, щоб ці позиції, які в свій час презентувалися професором Буткевичем на Конституційній комісії, стали предметом обговорення в Офісі Президента, в відповідних комітетах Верховної Ради, тому що ці норми готові. І ще одне. Я коли чую про так званий корінний народ, я розумію, чому це говориться. А кримські татари – це не корінний народ, це титульна нація. Тому що вони віками жили на території Автономної Республіки Крим, і вони насправді мають право претендувати на свою державність. Я зараз скажу, як людина віддана Україні як державі, людина законопослушна з точки зору Української Конституції. І тут право України робити кроки назустріч. І ще одне. Ви кажете, Меджліс не подає пропозиції. Завдяки коректності дій і Мустафи Джемільова, і Рефата Чубарова, вони розуміють прекрасно, що в якій ситуації вони знаходяться. І тому заради лояльності, відданості українській державі і спільній боротьби кримських татар і українців проти російської окупації, вони себе ведуть вельми коректно. І я розумію цю поведінку. Натомість українська сторона весь час, киваючи внутрішньо і злякано на поведінку Кремля, боїться зробити крок назустріч Криму. Між тим, прекрасно розумію, це чудовий місток у стосунках з Туреччиною, що це прекрасний аргумент об'єднання в Чорноморському басейні зусиль проти агресії Росії. А ця агресія буде наростати. Це ж ви працювали там, ви розумієте прекрасно, особливо на фоні нинішніх подій в Сирії. Тому в даному випадку, з моєї точки зору, зараз, особливо після зустрічі президента з представниками кримсько-татарського народу, цю роботу треба прискорювати, не боятися співпраці з кримськими татарами, створювати відповідні органи Республіки Крим, де необхідно обов'язково застосовувати квотний принцип. Бо це покаже дорогу, як треба при тому, що кримські татари, як титульний етнос, мають право на своє представництво, знаходячись в меншині, створити квотне представництво для реалізації своїх етнічних прав. Я переконаний, що ви знаєте ці відповіді на ці питання. Ви досвідчений дипломат. І тому я вас прошу, оці всі речі треба доносити до колег молодих по парламенту. Тому що, на жаль, вони послуговуються в більшості російською інформацією, яка весь час намагається вбити клин між кримськими татарами і українцями. Дякую. Спасибо вам. И все-таки попробуйте ответить очень коротко на вопрос, возможно ли сейчас, есть ли условия для создания специальной площадки, переговорной площадки по Крыму? З моєї точки зору, Женева і Женева Плюс давним-давно чекає, а Женева Плюс взагалі обговорювалася як платформа по Криму. Я вам нагадаю, середину 2015 року, коли в Європі це питання обговорювалося, і навіть існує заява про так званий формат Женева Плюс, де має обговорюватися не тільки проблематика, а й доля кримських татар як етносу в цьому процесі. Спасибо вам большое. Роман Бессмертный, бывший представитель Украины трехсторонней контактной группы в Минске, был с нами на связи. Ну, вы можете прокомментировать слова Романа Бессмертного. Пан Роман чомусь апелював до мене. Я перш вдячний за сказав, що допоможе мені. Його порада і допомога завжди з вдячністю приймаються. Людина досвідчена і грамотна. Дивіться, тут є кілька моментів, на яких не варто намагатися емоційно грати, як мені здається, чи робити акцент, як намагався робити пан Роман, говорячи про те, що там хтось реалізував свої права, якісь етноси. Все це так. Всі розуміють історію, політологію і так далі. Але є конкретні зобов'язання України
в рамках Ради Європи. І ось тут, бачите, ми зіштовхнулися з цим вже зіштовхувалися неодноразово. І це є в тому числі проблема, з якою ми зіштовхнулися у відносинах з Угорщиною. Так? Коли нам говорять, що не можуть бути для різних етнічних груп різні правила. Тобто це хтось буде дискримінований. У когось більше прав, у кого менше. В тому ж Криму, і пан Роман це прекрасно знає, не один корінний народ, а 3. Так, вони абсолютно не рівнозначні по чисельності, по впорядкованості життя їхнього, по організаціям, які є. Ну и начнем с того, что они не требуют национальной Тим не автономии. менше, дивіться, так, ще раз кажу, так, тут, якщо ми підемо цим шляхом, ми далеко куди зайдемо. Да? Тобто, якщо ми, ті, хто нічого не вимагають, ми не будемо дбати про їхні права. Це не зовсім так працює. Тим більше нам про це обов'язково на якомусь етапі нагадають. Тому я не кажу, що це є перешкода для вирішення питання. Ні. Я просто кажу, що не з усіма посилами пана Романа, я просто коментую його виступ. Я би, знаєте, так погодився повністю. В цілому він правий, так, в Україні є проблема з... ми бачимо, 30 років це питання не вирішується. Про що ми говоримо? Звичайно, це занадто довго для найскладнішої проблеми, щоб вона не була вирішена. Що стосується мене, не треба переконувати про квотний принцип. Моя організація кілька років тому, Майдан закордонних справ, створила свій проект Конституції Автономної Республіки Крим, де цілком розписана система квотності, яким чином забезпечити представництво в усіх органах регіональної влади кримських татар. Такого проекту пан Роман не розглядав ні в 95-му році, ні коли був представником в якихось органах виконавчої влади. Тому я все це розумію, але ще раз кажу, тобто не всі питання однаково зрозумілі і парламентарям, і громадськості України. На все потрібен час. Треба створити ці проекти. І я абсолютно, отут я повністю відкидаю це, що ми тикаємо на Меджліс, що він не зробив. Ні. Якщо ми щось зробимо не з подачі Меджліса, нас звинуватять в тому, що ми нав'язуємо свою волю кримськотатарському народу. Цього ми повинні уникнути. Тому тут перше слово, я в цьому переконаний, буду наполягати все-таки за Меджлісом. Щойно ці документи з'являться, нам треба починати пояснювати їх і законотворцю, народним депутатам, які повинні проголосувати, і в суспільстві з тим, щоб вони не викликали відторгнення, так, як ми бачили там з землею. У Меджліса вносити Я ще раз кажу, ми з вами говорили, є 3 народні депутати, члени Меджлісу, які наділені правою законодавчої ініціативи. У них є домовленість, уже ми бачимо, з президентом. І перед цим у програмі я сказав, що є щонайменше, а я думаю, їх набагато більше, ніж один, депутат народний Яременко, який готовий також підписатися під такими проектами законів. Тому... Не вы один, у нашей студии много депутатов из вашей фракции говорили, что поддержат эту инициативу. Но просто, да, вы приходите, говорите, что поддерживаете, и така фішка виходить, що це тягнеться. Це важливо, що люди готові за це голосувати. Але ще раз кажу, я переконаний, от як людина, в якої є проекти законів, от просто вони напрацьовані попередні 5 років, що я, і в тому числі мій досвід обговорення з представниками кримсько-татарського народу свідчить про те, що я не повинен проявляти ініціативу. Є речі, які я не можу, знаєте, без мене женіли. От цього не повинно бути. С нами на связи Тамила Ташева, заместитель постоянного представителя президента Украины в Крыму, по телефону. Добрый вечер, Тамила. Вы меня слышите? Так, я вас чую. Доброго вечера. Добрый вечер. Мы в начале эфира обсуждали встречу представителей крымско-татарского народа, Меджлиса, лидеров с президентом Владимиром Зеленским. Вы присутствовали на этой встрече. Ваши впечатления, есть ли у президента понимание, что нужно решать проблему, ну, как говорил Искандер Бариев, не только назначениями, ну, как бы заявлениями о трагических датах, но и пора уже бы решить этот вопрос комплексно, реализовать конституционные права крымско-татарского народа. Сейчас мы и обсуждаем в том числе и 3 законопроекта, которые есть, ну вот как говорит Богдан Еременко, они не внесены в Раду. Это о статусе коренного народа, о статусе изменений в Конституцию 10 статьи о создании национально-территориальной автономии и о статусе коренных народов Крыма. Вот есть ли у президента понимание, что эти законы нужно принимать?
Насправді, перша зустріч, яка в нас була з президентом України, вона відбулася в лютому цього року, перед роковинами окупації Криму, 6-ю роковинами. І, звісно, що ми обговорювали з президентом системну роботу щодо питань, які стосуються кримських татар. І, звісно, що порушували питання, які стосуються закону щодо прав корінних народів і загалом визначення статусу корінних народів в Україні, законопроект, який стосується кримсько-татарського народу як корінного, та, звісно, що кримської автономії. Ми це питання обговорювали і пропрацьовували ще до зустрічі, яка відбулася 18 травня, тому у президента є розуміння, що питання потрібно вирішувати комплексно, але все ж таки я би говорила, що 18 травня президент це у своїй вступній промові власне сказав про те, що питання кримських татар є одне з ключових для цієї порядку денного кримської адженди, да? І, звісно, що на системному рівні робота ведеться. Ми, як представництво президента, ми є в вертикалі президента, ключовою структурою, яка опікується питаннями Криму, на постійному зв'язку знаходимося з Меджлісом кримсько-татарського народу. Всі ініціативи, які виходять з Меджлісу, ми їх обговорюємо, намагаємось ініціювати їх втілення. І, власне, щодо 18 травня, всі ці акції, які були з підтримку кримсько-татарського народу і визначення, відзначення цих роковин, дня депортації, воно відбулося. Ми провели і урок онлайн. Я вважаю, що це було важливо провести для того, щоб учні 7-11 класів почули від представників кримсько-татарського народу, якою ж була депортація. Це було важливо в ключі інформування нашого молодого покоління. Да? Це було і питання звернень ключових інституцій, які займаються питаннями Криму. Це було звернення віце-прем'єр-міністра України, були різного роду інсталяції на зовнішніх на будівлях або Офісу президента та Кабінету міністрів. Тому так, робота ведеться і, звісно, що в першу чергу ми розуміємо, що вона має вестися на стратегічному рівні. А почему нужно взаимодействие с рабочей группой, а не напрямую с Меджлисом? Робочу групу запропонував президент України, тому що питань є достатньо багато. Окрім того, у таку робочу групу мають війти як експертне середовище, так і, звісно, що представники Офісу президента та в першу чергу Меджліс кримсько-татарського народу. Насправді комунікація пряма, і ще раз кажу, вона є з Меджлісом кримських татар. Однак для того, щоб системно вирішувати питання, в першу чергу, які стосуються законодавчої сфери, була вибрана така модель, тобто роботи через робочу групу. Спасибо вам большое. Тамила Ташева, заместитель постоянного представителя президента Украины в Крыму, была с нами на связи. А сейчас мне подсказывают редакторы, что нам звонит Рифат Чубаров, председатель Меджлиса крымско-татарского народа. Я так понимаю, он хочет все-таки прокомментировать ваши слова о том, что Меджлис не проявляет инициативы. Ну, может, я ошибаюсь. Да, Рифат Ага, добрый вечер еще раз. Да, я вам дуже дякую. Дуже дякую, що ви включили. Тут я хочу просто пояснити, але вже після Таміли Ташевої мені трошки легше. Можливо, коли ви будете наступним разом, це до АТР, нас опрашувати так, щоб ми, можливо, зберігалися в ефірі, бо щоб було живе спілкування. Я погоджуючись з багатьма тим, що говорив пан Богдан, хочу просто зауважити, що минулого року, у серпні 2019 року, ми обговорювали питання підготовлених нами оцих 3 законопроєктів і зміни до Конституції, і про корінні народи, і про статус кримсько-татарського народу. І тоді при нас це президент доручив офісу своєму, тоді був пан Богдан, якщо я правильно зараз пам'ятаю його, і було це доручено постійному представництву президента України в Автономній Республіці Крим. Ви знаєте, що Конституційна комісія за новим президентом була
ліквідована, і замість цього були створені ради. Я, можливо, помиляюся із їх назви. І от Богдан, вибачте мене, Антон Коріневич і професор Буткевич, вони якраз у тій раді, яка і мала розглядати ці законопроєкти. Просто потім пішли дуже різні, ми чули тільки відгуки якихось. Я не хочу на них посилатися, але правда в тому, що прийшли багато нових людей. І у цих людей виникали і об'єктивно, і суб'єктивно виникали маса запитань. Не було такої постійної живої роботи навколо цих підготовлених законопроєктів, щоб пояснювати один одному, щоб нарешті прийти до останнього висновку. Чи подавати їх на розгляд президентові з якимись конкретними пропозиціями? Ну, скажемо, що ми, коли йому вручали ці законопроєкти, ми його просили як президента виступити як суб'єктом законодавчої ініціативи, тобто використати право президента подати ці документи на розгляд Верховної Ради України. Я ось це хотів додати, вибачте, що я забрав у вас час. Я, користуючись присутністю в ефірі Рифата Ага, якщо можна, прокоментую, бо нас, в принципі, ніхто з Рифатом Ага ніколи не посварить, але ви дуже своєрідно підсумували мої слова, що я говорю нібито, що значить, нічого не робить Меджліс. Ні, моя теза зовсім інакша. Я знаю, що в Меджлісі весь час іде якийсь процес, обговорення, теза зовсім інша. Я ніколи не візьму на себе сміливість взяти ініціативу і вирішити, що потрібно для кримських татар. Тому я вважаю, що посил повинен іти, тобто там повинні закінчитись, бути підсумовані, підведені якісь підсумки, передані якісь документи, з якими вже я зможу працювати, підтримати їх як народний депутат. Але я не вважаю себе вправі нав'язувати свою волю ініціативу. Мої ініціативи є, вони публічні. Вони Так, давайте у Рифата Ага спросим, какой еще нужен посыл? Пане Олег, ми вчора говорили з президентом, і це правда. Бачите, я не хочу, це вже робоча зустріч, і багато там говорилося, ми слухали один одного. Можливо, з деяких питань ми будемо далі продовжувати розмірковувати. Але якщо от просто що позиція пана Богдана Яременка, я хотів би сказати, що вона вчора і прозвучала з нашої сторони, коли ми говорили з президентом. Тобто вона була як відома формула, як ми кажемо, що без України нічого щодо України не має обговорюватися. І ми з президентом говорили, що все, що стосується Криму і кримських татар, без кримських татар не має бути обговореним. І тут Богдан займає таку позицію, за що ми йому вдячні. Ну, хорошо, что мы нашли общий язык, нашли компромисс в нашем споре. Хотелось бы... У нас не компроміс, у нас повна єдність позиції з паном Чубаровым. Теперь главное, чтобы тому это единство было еще и с фракцией. Ми будемо над цим працювати. Давайте поговорим о площадках переговорных по Крыму. Давай. У нас остается не так уж много времени, и давайте попробуем все-таки решить, или обсудить, есть ли реальная возможность создать такую площадку, на которой мы могли бы обсуждать Крым с международными представителями? Є два способи відповісти: дипломатично і не дуже. Давайте. Но если это цензурно, то можете использовать Ні, второй не вариант. дипломатично не значить не цензурно. Дипломатично, давайте я би так сказав, я б запропонував би таку формулу. Нам треба кожен міжнародний майданчик перетворити на майданчик, який займається Кримом, або де говориться про Крим. І це робить президент Зеленський, так? Тому що ми, на жаль, випустили ініціативу, впродовж 5 років ми дозволили розвести ці два питання, Крим і Донбас. І зараз навіть те, що під час прес-конференції, під час переговорів з Путіном у Парижі президент Зеленський говорить про Крим, називає Крим як проблема, це вже правильний крок. Оце крок, коли ми перетворюємо майданчик на майданчик по Криму. Ми не скрізь просунемося в обговоренні, але принаймні кожну нагоду, кожен виступ у кожній міжнародній організації, кожні переговори з партнерами ми повинні використовувати для того, щоб нагадувати про те, що є проблема Криму. Вона не вирішена, вона не може розглядатися окремо від проблеми війни в Україні. Проблема окупації Криму – це проблема війни в Україні, це проблема і Донбасу. Це нерозривні пов'язані дві проблеми. І тоді, бачите, ми дещо досягаємо. Наприклад, минулого року, і тут в даному випадку я далекий від цього партійного націоналізму, значить, чи партійного, значить,
все бити в свої груди. Дуже багато що робилося попередньою владою правильно. Взяти хоча б ті переговори, які вели з Сполученими Штатами Америки, які, наприклад, закінчилися заявою державного секретаря, його декларацією про кримську політику, про невизнання окупації Криму. Бачите, це ми створили двосторонній майданчик, він реалізувався в рішенні великої впливової держави, яке абсолютно чітко пояснює до вирішення проблеми Криму, на якій позиції вони стоятимуть. А в інших, навіть, скажімо, організації Чорноморського економічного співробітництва ми можемо блокувати проекти росіян, пов'язані з Кримом і з розвитком. Ми можемо пропонувати щось своє, якісь свої ініціативи в кожній організації. Це робиться постійно в ООН, це робиться в Раді Європи, ми нагадуємо, в ОБСЄ про кримську проблематику. Кожний майданчик ми повинні перетворити на майданчик, де говорять про Крим. Чи можна провести, це дипломатичний спосіб. Якщо говорити не дипломатично, бачите, майданчик по обговоренню кримської проблематики, переговори міждержавні, мають сенс тоді, коли на це погодиться Росія. Тому що ми можемо з партнерами, які один одного хвалить, там співчувати, повністю знайти спільну мову. Росія ніколи не согласиться. Ні, ніколи не говори ніколи. От для того і існують всі інші майданчики, для цього існують санкції, для цього існує багато інших заходів, які ми можемо робити, щоб наблизити той момент. Для цього треба дуже уважно ставитись, і тут уже іноді правильно критикують нашу владу за дуже необережні іноді висловлювання там щодо поставок води і так далі. У нас є можливості працювати над тим, щоб Росія змінила з часом. Росія не завжди буде такою, як вона є зараз. І нам треба робити свою роботу. І колись цей майданчик виникне. Мы можем, конечно, и пенять нашим международным партнерам, что они там, может быть, устают и забывают, но можно же и посмотреть на свое отражение в зеркале. И пример этому сегодняшняя пресс-конференция. Она длилась почти 3 часа, и мы не можем это просто обойти стороной. Тема Крыма возникла уже после того, как эта пресс-конференция почти закончилась. И то с боем, когда пресс-секретарь Юлия Мендель уже объявила о закрытии, нашей журналистке Гульсум Халиловой удалось буквально выпросить право задать этот вопрос по Крыму. Только тогда президент смог на него ответить. И вот эту тему мы хотим бы обсудить с политологом. Олег Саакян с нами на связи. Добрый вечер. Вітаю вас. Это журналистам, а значит и их зрителям уже не интересен Крым. Почему Крым прозвучал, как бы в контексте именно Крым, не где-то мимоходом обсуждая Донбасс, а именно про Крым на пресс-конференции заговорили уже в самом конце? Ну, ви знаєте, я б сказав, що тут, мабуть, проблема, перш за все, і медіасередовища. Те, що ніхто з журналістів не поставив по сутнього питання по Криму, окрім, власне, представниці кримсько-татарського народу, вашої журналістки. Всі інші якось, взагалі, якість питань, які були, дуже для мене особливо є прикрою. Це більше схоже було на те, що журналісти хочуть себе показати, не людей подивитися. Декілька лише було таких дуже влучних і дійсно фахових журналістських питань. І тому і Крим фактично залишився отак от наостанок і згадувався виключно в опосередковано. І якщо говорити про Схід, то так само і питанню Сходу України не було приділено чинної уваги. Виключно говорили про перемовний процес, а направду про інфраструктуру підтримки, про звільнені території підконтрольні так само не говорили. І тут, на жаль, мені здається, що питання окупованих територій як Криму, так і Сходу знову залишається в схожому стані і, на жаль, дуже часто розривається одне від одного. Спасибо вам за ваше мнение. Олег Саакян был с нами на связи. И завершая эфир, давайте просто подведем итог этой пресс-конференции. Вот ваше впечатление, ваша оценка. Результаты, о которых говорил президент за год своей каденции, и обещания, которые он давал, насколько они совпали и насколько вы оцениваете эффективность президента за год? Тут мені не треба гадати, є статистика з усіх передвиборчих обіцянок за перший рік, яких іще буде і буде, президент виконав 20%. І це більше, ніж будь-хто із його попередників. Тому я думаю, що ситуацію в Україні можна характеризувати і правильно буде, і чесно, характеризувати повільний рух у правильному напрямку. Це, я думаю, є досягнення президента Зеленського. У нас стало менше істерик,
в тому плані, що влада поводить себе солідніше, не обіцяючи те, що вона не може виконати, а те, що вона може, вона намагається виконати. І президент сьогодні дуже гарно і чітко розказує те, що робиться і в економіці, і в боротьбі з корупцією, ті проекти, які, скажімо, робляться для того, щоб бізнес міг ожити, отримувати нормальні кредити під нормальні проценти і так далі. Тобто наша країна потребує уваги на внутрішньому розвитку. Це і питання кримських татар, це теж внутрішній розвиток. І все ми ведемо діалог з суспільством, це дуже важливо. Можна задавати питання, які завгодно, можна отримувати відповіді. Влада відкрита для діалогу. Більше того, ця влада і є уособленням народу, таким, як він є. Там люди в основному, які прийшли в парламент, в тому числі багато в уряді, які ніколи не були на урядових посадах. Це теж цікавий такий момент у нашому розвитку, який іноді створює проблеми, але який дуже гарно нас характеризує саме з точки зору того, як ми себе бачимо у майбутньому. Це має бути уряд і врядування, система сервісного типу, яка допомагає, яка не нав'язує. І так говорить президент Зеленський, він не нав'язує позицію. Він чує, намагається відповідати відверто, іноді немає відповідей, це правда. У нас немає, на жаль, і всіх відповідей на питання Криму, і над цим ми будемо працювати. Не могу не спросить все-таки, хотя вроде время нашего эфира закончилось, нам позволят еще немного побыть в эфире. Вопрос. Сегодня Владимир Зеленский с такой гордостью говорил о том, как, поддерживая жителей Донбасса, мы подаем туда воду, и даже нам за это не платят, и тем не менее мы эту воду туда подаем. И вот возник такой осадок на фоне всех разговоров, что вот власть готова восстановить подачу воды в Крым. Нельзя ли, можно ли, вернее, проводить какие-то аналогии вот с такой же вот логикой, что мы там поддерживаем жителей Донбасса, подавать туда воду, с тем, что мы воду в Крым не подаем? Ну, це вже і президент пояснював, і інші посадові особи. Так, кілька представників депутатського корпусу нової влади дозволили собі необережні висловлювання. Вони висловлювали свою особисту думку про те, що теоретично якісь такі переговори можуть іти. Такі переговори ніколи не велись з президентом Зеленським із його доручень. Вони не ведуться, і так питання не стоїть. Вода піде в Крим, коли він стане українським. Спасибо вам большое. Богдан Еременко, народный депутат из фракции «Слуга народа», был гостем нашего эфира. Наше эфирное время закончилось. Благодарю за то, что были с нами. Спасибо.